За минулу добу і за сьогодні, на щастя, всі цілі. Ворог атакував менше, ніж у попередні дні. Минулої доби 16 разів, сьогодні 9. Найгарячіше традиційно навколо Донецька. По наших бійцях біля Пісків ворог випустив міни і гатив з гранатометів. На Приморському напрямку з мінометів терористи били по околицях Новомихайлівки та Водяного. На Світлодарській дузі з гранатометів по Новолуганському і Троїцькому. А на Луганщині мінометним вогнем накрили Травневе, Кримське і Донець. Саме на Луганському напрямку наша знімальна група стала свідками обстрілу, який окупанти розпочали зненацька. Усе розкаже Анастасія Федченко. Дійти до українських позицій можна тільки ось такою вузькою стежкою. Бійці називають її стежкою смерті, оскільки поле, через яке вона пролягає, заміноване. Обабіч і просто на стежці численні вирви. Кремлівські найманці насипали міни і артилерійські снаряди кучно цілили на вузьку стежку, аби потрапити у тих, хто нею йде. Ми в прямій видимості ворога. До нього зо 200 метрів. Тому нас прикриває снайпер. Зараз противника немає. Там спокійно працюють ночі. Если днем в такое время не работают, близко не подходят. Да, работают издалека. Бой происходил у нас буквально первые дни, как мы только сюда зашли. Метров 50, наверное. То есть видно было автомат, как работает. За кілька хвилин після цих слів автомат починає працювати зовсім поруч серед білого дня. Не можуть вести прицільний огонь і скоректувати. Це що було? Пулемет? Це був автомат. Автомат. Ну, сейчас еще будет, потому что автомат начали, там куда-то кому-то что-то, какой-то знак дал и что-то показал. Багаторічний бойовий досвід не обманює Зураба. Этот дятел дал сигнал, и это прилетело, АГС присматривают, присматривают, не бойтесь. Днем 3-4 рази завжди буває таке. Ніби привітавшись, кремлівські найманці припиняють стрілянину. Ми з Зурабом продовжуємо говорити. Грузин, він уже понад 2 роки воює за Україну, хоча жартує, ненавидить наші морозні зими. Але наша країна стала його другою батьківщиною. Ми ні один клочок землі, цієї землі їм не дадимо. Ніколи. Якщо вони це візьмуть, то ця земля буде пропитана нашою кров'ю. А окупанти не втрачають надії просунутися вперед і зайняти ці позиції. Автомат не працював. В основному працювала РГД, міни. Сьогодні ніч пройшла тихо. В основному перестрілки йдуть ночі. Починаємо десь з 8 вечора і закінчуємо 6 утрами. Тобто ночне рухання. Роман – один із небагатьох українців, який воює в інтернаціональній роті. Більшість армійців тут – грузини. Яго нещодавно приїхав на Донбас. Він не знає української, погано говорить російською. Не хотів удосконалювати мову ворога, що напав на його країну 2008-го. Ані окупант, просто ані імперіалізм так думають. Ну, скоро нормально буде. Грузини не приховують, ворог їх ненавидить. А скоро зненавидить іще більше, із посмішкою каже Зураб. Я на нашу спеціальну службу заказав громкоговоритель и большие динамики. И они каждое утро будут слушать сначала гимн Украины, а потом гимн Украины на грузинском. Ніби у відповідь на цю фразу терористи знову відкривають вогонь. Серед білого дня розпочалася і не вщухає канонада. Окупанти використовують гранатомети та стрілецьку зброю. Нам потрібно повертатися. Ми змушені тікати з позиції, оскільки перебувати там далі просто небезпечно. Анастасія Федченко, Роман Щербаков, Андрій Білоїван. Факти. ICTV.